Капітальний ремонт аварійного будинку на Марінецька, 14, розпочнуть вже через 2 тижні. Про це повідомили у міському департаменті господарства. Там зазначили, що наразі очікують лише дозвіл від Державної архітектурно-будівельної інспекції на початок капремонту. До речі, саме ДАБІ слідкуватиме за якістю проведення всіх робіт на кожному етапі. Директор профільного департаменту міськради Наталія Мостовських підкреслила, що договір з компанією, яка буде проводити роботи, підписали ще наприкінці 2021 року. За його умовами, будівельна фірма повинна зміцнити фундамент і посилити опорні елементи, посилити нову покрівлю і переобладнати димарі, а також нанести на дерев'яні рами вогнотривке покриття. Да, действительно имело место падение лепнины в одной из квартир этого дома. Эта лепнина висела после предыдущего обрушения с 2017 года. Это не конструктивный элемент, это обычная гипсовая лепнина. Мы проверили все маяки, которые были установлены еще в 2017 году. Маяки не треснувшие, то есть маяки показывают о том, что подвижек, конструктивных элементов нет. Поэтому как только мы получим разрешение Государственной архитектурной строительной инспекции на начало производства работ, тут же фирма приступит к выполнению этих работ. У департаменті зазначили, що на час капітального ремонту усі мешканці будинку повинні виїхати в цілях безпеки, адже роботи проводитимуться на конструктивних елементах. Тим одеситам, хто не зможе поїхати до родичів або за власні кошти зняти квартири, департамент господарства надасть тимчасове житло. Задля цього мешканцям необхідно буде зібрати спеціальний пакет документів. Нагадаю, будинок перебуває в аварійному стані з 1976 року. Сьогодні там мешкає 38 сімей. В останні кілька років місцеві жителі побоювалися, що будинок і зовсім звалиться, повторивши долю будинку на Торговій, 20.